Отже, дане відео про монітор Philips, який зараз я представляю. Він показує кути огляду і, в принципі, як бачите, загалом підсвітка є трохи зверху. Загалом здалеку виглядає він цілком нормально, пропадають кольори трохи, коли виключати цей монітор. В порівнянні з VA монітором, звичайно, кольорна гама. Яскравість, я би сказав, завищена. Ну, варто враховувати ще також, що глянцева поверхня. І якщо дивитись під кутом, тобто він не втрачає колір, тоді як якщо дивитись на VA, колір зразу міняється. Тобто в даному випадку цей монітор виграє. Але хочу також вказати, що даному монітору 8 років, а цьому лише півроку і. З найкращими налаштуваннями він виглядає саме в такому ракурсі. І засвітка, мабуть, більше від глянцу, тому що, як бачите, навіть в мене відображення на фоні йде. Отже, порівняння двох моніторів, можливо, не дуже доречне в даному випадку через розширення більше і різні параметри технічні і технології. Тим не менш. Монітор хороший, варто до покупки за таку ціну.